Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Ми розпочинаємо юридичну консультацію у громадській приймальні. Законодавством визначено, що кожній особі, яка перебуває під юрисдикцією України, може надаватися безоплатна правова допомога. На початку року набрав чинності закон про Вищу раду правосуддя, який розширив можливості доступу громадян до безоплатної правової допомоги. Яким чином, розкажемо за мить. Директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги в місті Києві пані Оксана Василяка сьогодні буде нам розповідати все про нововведення у сфері безоплатної правової допомоги. Пані Оксано, дуже рада вас вітати. Добрий день. Добрий день. Шановні глядачі, прошу, дійсно будемо сьогодні нагадувати вам про те, яким же чином можна звернутися саме до центрів безоплатної правової допомоги. 223-0881. На ваші запитання ми також на цю тему вже чекаємо. Долучайтеся обов'язково до нашої розмови. Отже, пані Оксано, дійсно, перш за все, хочеться поговорити саме про нововведення. Отже, на початку січня дійсно був прийнятий і введений в дію закон про Вищу раду правосуддя. Яким чином, які моменти з цього закону впливають на доступ людей до безоплатної правової допомоги взагалі? Прошу. Так, це надзвичайно важливі для нас зміни, адже закон про безоплатну правову допомогу був прийнятий ще в 2011 році. І, на жаль, не враховував ті події, які відбуваються у нас на сьогоднішній день, і ті категорії людей, які мають право на правову допомогу, але, на жаль, їх самі самостійно не можуть забезпечити. Отже, до закону були внесені зміни, які розширили суб'єктів права на таку допомогу. В першу чергу, це всі тимчасово переміщені особи. Якщо раніше, наприклад, такі особи могли звернутися до центру, лише маючи статус малозабезпеченості, так, і таким чином отримати доступ до безоплатної вторинної правової допомоги, то на сьогоднішній день це абсолютно всі громадяни, які хочуть отримати такий статус і можуть звернутися до центру спочатку для отримання відповідних документів, а потім вже також для реалізації інших прав, які пов'язані з цим, наприклад, для реалізації соціальних гарантій. Так. Це також стосується учасників антитерористичної операції. Так само той закон, який діяв до 5 січня, передбачав, що звернутися до центрів можуть лише ті люди, які мають відповідне посвідчення вже, тобто мають статус, і лише отримати правову допомогу з питань соціального, пов'язаних з цим статусом, тобто соціального характеру. То від сьогодні це будь-яка людина, яка хоче отримати відповідний статус, або людина, якій відмовили у наданні такого статусу, так, для того, щоб його оскаржити, таку відмову. І це стосуватиметься будь-якого спектра правових питань. Тобто не лише соціальні гарантії, а будь-які життєві питання. Так. Знову ж таки, якщо говорити в цифрах, це близько 1 700 000 у нас на сьогоднішній день зареєстровано внутрішньо переміщених осіб, і близько 275 000 – це учасники бойових дій антитерористичної операції. Тобто зараз вже, якщо навіть ще немає відповідного статусу, так, можна вже звертатися і можна вже отримати відповідну допомогу. Так. І в тому числі важлива відбулася дуже зміна, і хотілося б телеглядачам про це розказати, це змінилися критерії доступу щодо визначення малозабезпеченості. Якщо, наприклад, раніше до центру міг призначити адвоката у процес цивільний чи адміністративний лише з урахуванням рівня доходу, а саме середньомісячний сукупний сім'ї дохід мав становити не вище одного прожиткового мінімуму, і прив'язка була не лише до цієї мінімальної суми, але й до складу сім'ї. Тобто людині доводилося надавати до центру довідки про склад сім'ї, довідки про доходи кожного з членів сім'ї, що значно звужувало обсяг їх прав, тому що, наприклад, до центру не могли звернутися, наприклад, люди похилого віку, які потребують економічної підтримки від дітей. Так, тому що не було відповідного статусу. Так, або, наприклад, дружина, яка хоче отримати розлучення, або так оскаржити там, чи так, в судовому порядку визначити матеріальний свій стан. То відтепер це стосується лише конкретної особи, особа має надати підтвердження про свій рівень доходів, і такий рівень, мінімальна межа збільшена вдвічі. Тобто, якщо раніше це була 1600 гривень, то сьогоднішній день це 3200 гривень для працездатних осіб, і 2494 гривні для осіб, які отримують соціальну допомогу або пенсію у зв'язку з інвалідністю. І на практиці я хочу переконати в тому, що це надзвичайно велика кількість людей, якщо говорити про малозабезпеченість. Це зробити. Інколи не вистачало людині буквально, або людина отримала на 10 гривень більше цієї мінімальної межі, але самі уявімо про цю суму. Так, то відтепер, звичайно, це
Так само, якщо говорити про статистику, близько 10 тисяч людей зможуть звернутися до центру. Тобто набагато більше тепер є можливостей у людей, дійсно. Давайте тоді роз'яснимо одразу ж, з якими документами взагалі тоді слід іти, якщо ми збираємося до центру безоплатної правової допомоги. Так, в першу чергу я хотіла би розділити це питання на дві частини. Якщо ми говоримо про просту правову консультацію або отримання правового роз'яснення, або первинну правову допомогу, то до центру можна звернутися за телефоном 0800 213 103, можна звернутися за адресою місця знаходження центру. І така консультація надається працівниками центру одразу на місці, як тільки людина до нас звернулася. Знову ж таки, на сьогоднішній день за єдиним номером до нас звернулося вже понад 170 тисяч людей, які не лише, наприклад, дізналися інформацію про місце знаходження центру, а я підкреслю, що кожен з людей може зателефонувати за цим номером і з'ясувати, куди, де найближча точка доступу. Адже на сьогоднішній день важливо, що в зв'язку з реформою децентралізації відбувається відповідна реформа системи безоплатної правової допомоги. І з вересня цього року, минулого року, у нас працює не лише 97 місцевих центрів по Україні, які надають правову допомогу в цивільних і адміністративних справах, але й понад 420 бюро правової допомоги. Як правило, вони розташовані в сільській місцевості, тобто або віддалених, куди людина може прийти і отримати одразу первинну правову допомогу з будь-якого питання і подати відповідні документи для того, щоб її або призначили адвоката, або здійснювали представництво юристи відповідного бюро або місцевого центру. Так, пані Оксано, дуже дякую. Я ще раз хочу наголосити 0800 213 103. Це номер телефону, за яким можна звернутися за первинною правовою допомогою безоплатною. У нас є запитання, давайте послухаємо. Добрий день. Добрый день. Скажите, пожалуйста, только правовая помощь или юридическую помощь тоже вы оказываете? И тогда попрошу вас еще раз повторить номер телефона, потому что я как раз пропустил сейчас. Так, дуже дякуємо за ваше запитання. Ну, звичайно, правова допомога – це є юридична консультація. Можна звернутися до нас за єдиним номером 0800 213 103. На сайті Міністерства юстиції є абсолютно всі адреси місцевих центрів, бюро правової допомоги і їх контактні номери. Що стосується міста Києва, в місті Києві працює 4 місцевих центри, 2 з них на лівому березі, 2 на правому березі. Лівий берег – це метро Чернігівська, бульвар Верховної Ради 33/1, вулиця Сімферопольська 5/1 в районі Дарницького залізничного вокзалу, і метро Олімпійська, вулиця Ділова, 14Б, і Максима Кривоноса, 2, це недалеко від апеляційного суду міста Києва або Солом'янського районного суду. Так, а якщо немає можливості, можливо, там людина категорії інвалідності, немає можливості прийти, якими чином можна забезпечити так, це? Так, дуже дякую за запитання, адже для нас це важливо, оскільки на сьогоднішній день наш пріоритет полягає в тому, що ми не очікуємо, поки до нас прийдуть люди до центру, ми самі йдемо до людини. Відповідно, у нас працюють виїзні консультації. В першу чергу, це виїзні консультації для людей, які мають обмежені можливості пересування, тобто є інвалідами. Достатньо просто зателефонувати до центру, працівник центру зафіксує телефонний дзвінок і домовиться з людиною, коли найзручніше і найкраще до неї буде під'їхати з відповідними документами. Якщо, наприклад, це стосуватиметься судового представництва, працівник центру оформить відповідні документи і у визначений закон надавством строк, центр прийме рішення і призначить захисника. Якщо ми говоримо вже про вторинну правову допомогу, які документи необхідно готувати? Ну, це, по першу чергу, документи, що посвідчують особу, і документи, що посвідчують статус. Якщо це малозабезпеченість, то це довідка про доходи, або довідка про розмір пенсії за останні півроку, або іншої соціальної допомоги, пов'язаної з відповідним статусом. Це документ, що посвідчують особу. Ну, а що стосується двох категорій, які називала на початку, тобто внутрішньо переміщені особи або учасники антитерористичної операції, це або документи, що посвідчують особу, відповідна заява щодо суті питання, з яким звертається до центру, або, наприклад, відмова у отриманні такого статусу для того, щоб можна було оскаржити відповідне рішення. Ну, або документ, який вже визначає цей статус. Тобто, в центрі максимально працівники пояснять, якщо, наприклад, якогось документа не вистачатиме, працівники зорієнтують, де його взяти, так і допоможуть. Так, дуже дякую. Ще раз хочу нагадати номер телефону безоплатної самоправової допомоги. Будь ласка, будьте уважні.
0800 213 103. Ми ще раз нагадаємо його впродовж ефіру неодноразово. Будь ласка, якщо будуть запитання, ви можете звертатися саме за цим номером телефону з приводу юридичної консультації. Наш номер телефону прямого ефіру незмінний 223-0871. Ми надалі чекаємо ваших дзвінків. Говоримо сьогодні про нововведення у наданні безоплатної правової допомоги. Пані Оксано, у вас я хочу запитати, поставити вам таке питання. А от рівень успішності надання дійсно от підтримки у судах, надання адвокатів, їх роботи, от у відсотковому співвідношенні можете назвати? Якщо говорити про успішні виграні справи, дійсно. Так, звичайно, ми маємо позитивні результати і найкращі практики захисту ми опрацьовуємо, розміщуємо на нашому сайті. Угу. Так само, як і типові питання, з якими звертаються найчастіше громадяни. Для чого? Для того, щоб так само спростити доступ людині. Якщо людина вміє користуватися інтернетом, вона може зайти до нас на сайт і вже, нажавши відповідний лінк, отримати відповідь на своє запитання. Наприклад, як оформити субсидію? Є відповідні роз'яснення. Або як оскаржити там право там на земельну ділянку, ну, відмови, так, так, у такому праві. Тобто такі типові питання ми збираємо. Знову ж таки, якщо говорити про цифри, то от на сьогоднішній день до місцевих центрів звернулося близько 11100 осіб, але 90%, тобто 9000, так, відповідно, це ті люди, які прийшли лише за первинною консультацією. Тобто і лише 10-12% це ті люди, які потребують представництва. Так. Угу. І, звичайно, тут є і позитивні результати. Наприклад, останній наш результат, коли жінка, так само, яка є переселенцем, звернулася до центру для того, щоб відновити документи і відновити її право на декретну відпустку. І успішно ця справа була виграна, і відповідні документи поновлені. У нас нещодавно був такий результат, як до нас звернувся чоловік вже похилого віку, який, якому не виплачувалася грошова компенсація в зв'язку з отриманою травмою на виробництві. Угу. І так само адвокат був призначений центром, виграв цю справу в суді. Так, і людині виплатили понад 30 тисяч гривень. Угу. Що стосується кримінальних справ, я про них не говорила, але нагадаю, що з 1 січня 2014 року так само в Україні діє 25 центрів з надання вторинної правової допомоги затриманим у кримінальному провадженні. І так, що говорити про такий результат, то на сьогоднішній день адвокати, які працюють і надають правову допомогу, здобули безпосередньо по місту Києву 31 виправдувальний вирок. Якщо говорити про Україну, то це понад 1800 або виправдувальних вироків, або рішень, які пов'язані з закриттям кримінального провадження. Тобто це, ми говоримо не прості цифри, так, а за кожною цією цифрою є жива людина, так, яка... Життя, яка, честь, так, доля. Да, так, дуже дякую. Це досить такі непогані дійсно результати. І я б хотіла ще доповнити про виїзні наші консультації. Крім того, що ми забезпечуємо виїзди до людей з обмеженими можливостями. У нас є постійні консультативні пункти, і кияни можуть звернутися до нас на сайт або сайт Міністерства юстиції, знати їх адреси. Тобто, періодично двічі на тиждень ми консультуємо на Південному вокзалі, так само для учасників АТО. У нас там є поштова скринька, куди можна залишити повідомлення для нас. Центри їх опрацьовують і дають відповідну відповідь. Це консультаційні пункти в бібліотеках районних, в центральній бібліотеці міста Києва, в центрах надання адміністративних послуг, в районних держадміністраціях, центр крові ми співпрацюємо, так само консультуємо громадян. Тобто, туристи приїжджають? Так, юрист приїжджає у визначений час, наприклад, 2-3 години він знаходиться, консультує громадян, які приходять. Знову ж таки, в минулому році ми підписали меморандум з центрами зайнятості. На сьогоднішній день в кожному управлінні центра зайнятості у нас буде представник, який буде не лише проводити спільні заходи, да, з якоїсь актуальної тематики, так, для людей, які є безробітним або поновлюють якісь порушені права, пов'язані з цим, але й надавати юридичну допомогу. Тому таким чином теж будете працювати. Співпрацювати. Так, дякую дуже. Давайте послухаємо запитання. Добрий день. Алло. Добрий день. Добрий день. Прошу, будь ласка, говоріть. Доброго дня, я Любов Анатоліївна, Київська область. Так, пані. Діло в тому, що в мене був цивільний позов з чоловіком. От, і така ситуація получилася, що права, якби там по машині мої, і первинний суд мені не задовольнив. Адвокат нічого не могла допомогти, хоча вона була суддя. А апеляційний відмовив і навіть неправильно написав силки закону, пункту, взагалі не ті. Коли я подала в вищий суд просто відмовив. Я би хотіла, бо пункти не ті, силки були суда. Я можу звернутися для того,
щоб мені допомогли. Тому що я пенсіонерка, мені грошей на адвоката немає. Вони дуже довго беруть гроші. Так, дуже дякую за ваше запитання. Звичайно, ви можете звернутися до центру, і важливо вже можна прийти з усіма документами, які стосуються цієї справи, для того, щоб можна було об'єктивно оцінити ситуацію. І в Київській області так само працює три місцевих центра: в місті Біла Церква, в місті Бровари, в місті Вишневе. Крім бюро, які функціонують, і адреси яких можна подивитися на сайті, або зателефонувати вам за номером, я б радила 0800-213-103. Сказати, що ви проживаєте в Київській області, вони назвуть вам найближчу адресу центру, і можна звернутися так вже з відповідними документами, а саме документи, що посвідчують особу, і довідкою про розмір пенсії або розмір доходу, який є. Який є. Так, дякую. Ще раз хочу нагадати номер телефону, саме ось єдиний номер, за яким можна отримати безоплатну правову допомогу, про юридичну консультацію, 0800-213-103. Будь ласка, і наш номер телефону незмінний 223-09-71. Будь ласка, долучайтеся. Ми чекаємо ваших запитань. Говоримо сьогодні про нововведення у наданні безоплатної правової допомоги. Отже, пані Оксано, такі дійсно результати, вони, можна сказати, ну, це непогані результати, як для такої теми. Яким чином обираються адвокати, які будуть працювати з людьми? Ну, на сьогоднішній день безоплатну вторинну правову допомогу, зокрема і в кримінальному процесі, дійсно надають адвокати. Адвокати були відібрані за результатами 8 всеукраїнських конкурсах, але на сьогоднішній день так само координаційний центр Міністерства юстиції переформатовує підходи щодо відбору адвокатів. Звичайно, планується, що це буде дистанційне навчання перед подачею документів щодо бази законодавчої, так, і основних питань, які стосуються роботи цієї системи. Так. Це буде можливість подачі документів онлайн, можливість онлайн-тестування, і знову ж таки будуть зміцнені, плануються змістити акценти з теоретичних, можливо, питань на більш практичні питання або питання мотиваційного характеру. Угу. Адже дійсно це є важливим, бо адвокат має мотивацію, коли йде працювати і укладає контракти з центрами. Ну, грубо кажучи, так. Я так розумію, що дійсно, якщо людина йде працювати саме у центр безоплатної правової допомоги, має бути якийсь момент, який буде потім стимулювати його роботу, тобто якісь там переваги надаватися потім після того, як попрацює. Ну, звичайно, по-перше, умови оплати послуг адвокатів, вони так само змінювалися, як і розвивалася система безоплатної правової допомоги. Угу. Якщо перші роки це була погодинна оплата послуг, то на сьогоднішній день урядом затверджено порядок оплати послуг адвокатів, які надають правову допомогу, і введені заохочувальні коефіцієнти, тобто це коефіцієнти, які і впливають на складність справи, тобто, наприклад, кількість обвинувачених, кількість епізодів. Тобто все те, що впливає на роботу адвоката. Угу. Так. І результативні показники, тобто ті самі виправдувальні вироки, закриття кримінальних проваджень і так далі. Угу. І що стосується змін, то на сьогоднішній день, так само наприкінці минулого року, були внесені зміни до відповідного нормативно-правового документу. І з 2018 року рівень оплати послуг адвокатів, він буде збільшений вдвічі, аж збільшується основний коефіцієнт, угу, який впливає на всі розрахунки. Ну, відповідним чином внесені зміни щодо особливостей і нарахування оплати зараз адвоката. Так, дуже дякую. Хочу ще раз наголосити, прошу, 223-09-71. Ми говоримо сьогодні про надання безоплатної правової допомоги. Будь ласка, долучайтеся. Ми чекаємо ваших дзвінків, чекаємо ваших запитань. Пані Оксано, давайте ми обов'язково ще раз розкажемо ось ці категорії, які ви перерахували, які тепер дійсно можуть отримати також безоплатну правову допомогу. Які їм необхідні документи для того, щоб, наприклад, розпочати процес того ж встановлення там факту учасників АТО? Так, ну, в першу чергу щодо категорії. Так. Це малозабезпечені люди, середньомісячний сукупний дохід самої людини має становити не менше 2 прожиткових мінімумів. Угу. Це 3200 гривень для працездатних осіб або 2494 гривні для непрацездатних осіб. Це всі внутрішньопереміщені особи, так, всі переселенці. Так, тобто само, навіть якщо ще немає. Так, навіть якщо ще немає статусу, але людина хоче отримати відповідний статус, вона може звернутися до центру і отримати фахову консультацію щодо цього. Це учасники антитерористичної операції, учасники бойових дій та інші особи, на яких поширюється дія закону про статус ветеранів війни. Угу. Знову ж таки, це не лише ті, що вже мають відповідний статус, але й ті, що бажають його отримати, так, і мають на це відповідні підстави. І це стосуватиметься питань не лише соціального характеру, але будь-яких правових питань, які виникають у людини. Угу. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, і така категорія
категорія дітей, як діти, що опинились в складних життєвих обставинах, тому що це теж важливо, адже є діти, щодо яких і насильство застосовується, які дійсно не знають, як отримати таку допомогу. Це біженці, і на сьогоднішній день до нас звертається вже значна кількість таких осіб. Переважно це стосується оскарження відмовою надані відповідного статусу, але це можуть бути люди, які потребують такої допомоги. Досить часто ось у цих категорій осіб навіть немає відповідних документів, які будуть посвідчувати особу. Так стається, що вони або загублені, або якимось чином їх просто немає. Яким чином тоді діяти? Чи можуть вони дійсно прийти і знову ж таки розпочати цей процес за допомогою саме надання правової допомоги? Звичайно, згідно нормативних документів, ми будемо просити надати документ, що посвідчує особу, інші там документи, що підтверджують статус. Але якщо навіть у людини така проблема, вона все рівно рекомендує, щоб вона прийшла до центру, фахівець центру їй роз'яснить, як поновити відповідні документи, куди можна звернутися. Все рівно, за принципом, кожен, хто прийшов до центру, це є наш потенційний клієнт. І центр максимально з людиною проговорить, з'ясує, з яким питанням вона прийшла, яким чином цю проблему можна визначити. Тому що є відповідні реєстри, є відповідні механізми поновлення документів. Так? Тобто, конкретно скільки часу зазвичай на це потрібно, якщо дійсно людина хоче там статус отримати або документи поновити? Якщо ми говоримо про призначення адвоката, то якщо консультація, вона відбувається одразу, за винятком тих питань, коли необхідно з'ясувати якусь додаткову інформацію, так, і на це потрібен час. Але все рівно це мінімальна межа часу і, скажімо так, можемо говорити про оперативність. Якщо це призначення адвоката в цивільну чи адміністративну справу, центр має 10 днів на прийняття відповідного рішення календарних, але, звичайно, ми так само максимально цей час не використовуємо, а намагаємося пришвидшити, тому що питання є різні. Інколи людина звертається до центру, і в неї вже майже не залишається часу на судове оскарження, так, відповідного рішення першої інстанції, наприклад, в апеляційному порядку. Так. Звичайно, ми це все враховуємо і працюємо по принципу, що максимально оперативно розглядати кожне звернення. А в якому випадку можуть відмовити від надання адвоката? Якщо ми говоримо про вторинну правову допомогу, це якщо людина не підпадає під категорію, передбачену законом про безоплатну правову допомогу. Але в будь-якому разі її проконсультують, де можна отримати таку допомогу, тому що центри працюють з різними партнерами, ми укладаємо меморандуми з багатьма і правозахисними, і громадськими організаціями. Тому в будь-якому разі ми людину зорієнтуємо, де, наприклад, вона зможе отримати допомогу з вузького, наприклад, якогось питання. Так, відповідну консультацію. Пані Оксана, вам дуже дякую за те, що сьогодні завітали до нас. Дуже сподіваюся, що будуть долучатися з тим питанням, які вас цікавлять за цим номером телефону. Давайте ще раз нагадаємо, прошу, це номер телефону 0800 213 103. За цим номером телефону ви зможете отримати саме юридичну консультацію. Я так розумію, що це може зробити будь-яка людина. Дякую дуже і сподіваюся, що будуть дійсно долучатися, тому що це реально працює. Я нагадаю, що сьогодні про безоплатну правову допомогу нам розповідала директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги в місті Києві пані Оксана Василяка. На цьому ми ставимо крапку у юридичній консультації. Далі на вас чекають стоячі телевізійні новини, а після новин та новин спорту ми традиційно з вами побачимося у депутатській приймальні, до якої сьогодні завітає депутат Київської міської ради, представниця депутатської фракції «Самопоміч» пані Людмила Березницька. Нам справді буде про що поговорити, тому, будь ласка, не перемикайтесь.